Георгій Мазурашу, народний депутат від фракції «Слуги народу», до нас долучається. Доброго дня. Доброго дня. Тож, чи є у вас вже розуміння, які саме міністри можуть позбутися своїх посад, щоб це не було виключно чутками? Якісь підтвердження вже є певні по міністерствах? Якщо говорити про міністра екології, то нам вже роздавали документи відповідні. Він справді написав заяву на звільнення, і є там навіть копія. Десь у мене навіть в барсеті. Ми думали, що буде розглядатися це питання ще минулого сесійного тижня. Не встигли через розгляд законопроекту про держбюджет. Відомо це так. Так само я знаю, що розглядається зараз питання можливого призначення нового міністра оборони. Ми це не обговорювали ще на фракції. Немає ще у нас узгодженої кандидатури. Я можу сказати свою особисту позицію. Я підтримую кандидатуру Андрія Жупанина на міністра екології. І якщо говорити про Міністерство оборони, то я особисто за те, щоб ми спробували і надали шанс Ірині Верещук. Я переконаний, що вона впорається з цим завданням оптимально в наших цих реаліях сьогодення. Хоча зараз нас більше турбує, напевно, все-таки питання проблеми навколо коронавірусної цієї зарази, яка не залишає світ і нас в спокої. Я, до речі, зараз знаходжуся якраз в черзі на вакцинацію в одному з торгових центрів. Я з другом Олександром Білосом моніторили ситуацію в Чернівцях, дивилися, де які черги є, і найменше, яку знайшли, тут я записався, і от якраз ваш дзвінок застав за тим, що я мав вже йти вакцинуватися. Я думаю, що кількох людей пропускаю і потім зроблю вакцину. Так, пане Георгію, якщо можна, тут запитання від Володимира Омеляна. Він вам поставить в студії. Пане Георгію, вітаю вас сердечно. Скажіть, будь ласка, а які особисті і професійні якості пані Верещук вам особисто до вподоби і будуть корисні, на вашу думку, на посаді міністра оборони України? Дивіться, у нас, ви ж чудово знаєте, що це питання в основному буде або базово розглядати в частині парламенту профільний комітет. Я особисто спілкувався з Іриною в контексті, коли почув, що може бути її кандидатура. Те, що мені особисто треба було дізнатися про її там військову минулу, в тому числі її позиція там за деякими питаннями, оця розмова мене переконала в тому, що я готовий підтримати її кандидатуру на цю посаду. Але будемо далі ще обговорювати, звісно, що і на засіданні фракції, і великою мірою, звісно, що буде мати вплив на нашу позицію фракційну, позиція профільного комітету, я думаю. Це теж традиційно, коли профільним колегам довіряють, як правило. Тобто, ви вважаєте, що провал другий рік поспіль державного оборонного замовлення, зокрема, руками комітету, до керівництва якого воно належить, це нормальний критерій для висунення її на посаду міністра оборони? Ну, дивіться, вашу маніпулятивну тезу я навіть не беруся коментувати. Так, я так розумію, це факт, яка маніпуляція. Ви це робите політично і, ну, не вважаю за потрібне на таке реагувати. Вибачте. Пане Георгій, ну тоді відреагуйте на моє запитання. Ви тільки що сказали, що тут в нас, ну, складна ситуація з коронавірусом і з вакцинацією, ми це обговорюємо. Тож мені цікаво, ну, підґрунтя і підстави для змінення певних міністрів, вони ґрунтуються на звітах їх роботи, які не задовольняють. Чи тут якісь особистісні непорозуміння Офісу Президента з певним міністерством? Бо якщо ми говоримо про провал вакцинації, ну це ж питання до пана Ляшка. Ну чомусь він залишається на своїй посаді, адже, ну, бачите, задовольняє. Як ви обирають тих міністрів, які на вихід? Ну, дивіться, якщо говорити про вакцинацію, то я би не називав її провальною, тому що черги, в яких які я спостерігаю сьогодні в Чернівцях, свідчить трішечки про інше. І ще раз кажу, що я обрав найменшу чергу, всюди в пунктах вакцинації є черги. Так що я не думаю, що ми можемо говорити про провал. Швидше, можливо, провальною більше була там каденція попереднього міністра. Є інші проблеми, які я бачу в діяльності системи охорони здоров'я. І я мав розмову з тим же Віктором Кириловичем на ці теми, практичні, які хвилюють пересічних наших громадян, і мене теж, і громадянина України, і народного депутата. Але це, ну, не думаю, що можна говорити про критичні якісь
там претензії, які би свідчили про те, що ми би мали ставити питання про його, наприклад, звільнення. Ну і плюс, звісно, що ми комунікуємо з урядом і з прем'єр-міністром, і коли у керівництва уряду є, у прем'єр-міністра є якісь питання до міністрів, то звісно, що це теж є приводом для того, щоб розглядати питання можливої ротації. Угу. Зрозуміло вашу позицію. Дякую, що долучилися. Георгій Мазурашу, народний депутат від фракції «Слуги народу», був з нами на зв'язку, повертаючись в студію. Хочу запитати. Бачите, як приклад. Я розумію, що в Георгія, можливо, є своя.